В Україні буде створено спеціалізований фонд розвитку, із розробкою його концепції українському уряду допомагають провідні фінансові установи світу. Фонд мобілізуватиме приватний капітал для проєктів з відновлення України. На початковому етапі збере близько мільярда доларів, а через 5-10 років інвестиційний потенціал зросте до 10 мільярдів. Гроші вкладатимуть у 5 перспективних секторів української економіки – інфраструктуру, енергетику, виробництво, сільське господарство та інформаційні технології. Олексій Грибан, радник міністра економіки України з питань інвестицій, інновацій і страхування воєнних ризиків з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Отже, пане Олександре, Україна працює над різними способами страхування інвестицій від воєнних ризиків, зокрема, і створює міжнародний пул для перестрахування, так би мовити, який дозволив би залучати до страхування воєнних ризиків великі міжнародні компанії. І нещодавно Юлія Свириденко заявляла, що уряд США готовий підтримати Україну у розбудові страхового ринку. Також в коментарі «Економічній правді» ви говорили, що хочете створити спеціалізовану платформу, доступну для авторизованих професійних користувачів страхового ринку в усьому світі. А чи можете детальніше розповісти, як працюватиме ця платформа, які кроки у цьому напрямку вже зроблені і хто з партнерів долучився? Так і є. Дана платформа, вона буде працювати як певний такий портал обміну даними. Це саме те, чого не вистачає сьогодні професійним гравцям страхового ринку, оскільки вони сьогодні знаходяться в обмеженому потоці інформації і не зможуть приймати виважені рішення, які вже ведуть безпосередньо до вартості страхових полісів і їх доступності для всіх, хто хоче ними скористатись. Даний портал буде працювати на базі тих даних, які збирають сьогодні Рада національної безпеки і оборони. Звичайно, там є певні дані, які є захищені і які є таємними. Безпосередньо такі дані ми не будемо надавати професійним гравцям ринку. Але це буде певний баланс між даними, які в таємниченні, і даними, які можна буде розкрити. Сьогодні в них майже ніякої інформації немає. То уявіть собі, карту України, вона в їх розумінні повністю червона. А ми розуміємо, що все ж таки за статистикою тих випадків, які можна кваліфікувати як страхові, все ж таки там частина карти червона, частина жовта, частина помаранчева, частина зелена. І це дуже важливо. І саме це буде слугувати тим підґрунтям, які буде допомагати їм приймати рішення. Якщо говорити про цей фонд розвитку України, коли він запрацює і звідки взагалі будуть надходити туди кошти? І як вони потім будуть розподілятися? За якими пріоритетами? Фонд розвитку України – це проєкт такого певного інституту з розвитку України, українського DFI. Це те, чого в нас ніколи не було. І ми завжди користувалися інфраструктурою, яка сьогодні існує. Це і міжнародні фінансові інститути, і різні там інститути розвитку. Фонд наразі є на етапі вже створення. Тобто ми з компанією BlackRock доволі плідно працювали протягом більш ніж півроку. Також до консорціуму доєдналися такі гранди ринку капіталів, як JP Morgan, із аналітичної частини це компанія McKinsey. Наразі йде обговорення з провідними юридичними компаніями, яка ж це все ж таки буде юридична конструкція, яка потім буде тестуватися з потенційними донорами. Донорами є саме уряди інших країн, ті, які вже сьогодні допомагають Україні. Але чому саме цей фонд вони можуть обрати? Тому що він потенційно дасть найбільшу мультиплікацію коштів. Тобто кожен долар, який вкладуть наші країни, партнери, наші донори в такий фонд, може в результаті дати ефект у 10 разів більший. Тобто 10 доларів може бути залучено з інших різних суміжних джерел ринків капіталів. Працюватиме він таким чином, тобто, наприклад, він акумулює в собі кошти донорські чи філантропічні, чи кошти тих інвесторів, яким не потрібні надприбутки, вони шукають все ж таки більш таких помірних прибутків. І потім цей фонд обирає проекти, тобто створюється інвестиційна команда фонду, яка за найкращими практиками інвестиційного банку JP Morgan чи керівника активами BlackRock відбирає ці проекти. Це в
тому числі можуть бути українські проекти, українських власників, українських ініціаторів. І здійснює, наприклад, міноритарну інвестицію, яка є якірною, яка допомагає вже всім іншим гравцям ринку капіталу зрозуміти, що цей проект вартий уваги, наприклад. І тоді вже мобілізується інший капітал, інші private equity фонди, комерційні банки, експортні кредитні агенції, всі починають нашаровувати свій капітал навколо цієї первинної інвестиції. От саме це і є основна мета цього фонду. Дати комфорт і дати зрозуміти іншим гравцям ринків капіталу, що є проекти, які вартують уваги, є проекти, які відповідають вимогам міжнародних інституцій і вимогам доходності, і, власне, тому в них варто інвестувати. Ви говорите, це нашаровування первинних інвестицій, а вторинні плануються коли і за яких умов? От, власне, нашаровування буде і вторинних інвестицій. Тобто йде спочатку первинна інвестиція від цього фонду. Фонд показав, продемонстрував, що ця первинна інвестиція можлива. І в рамках структурування капіталу навколо кожної угоди вже йде нашарування вторинних таких інвестицій. Да? Тобто, ну, уявіть, що там мільйон доларів коштує проєкт. Там 100 тисяч доларів дає фонд, 100 тисяч доларів дає ініціатор проєкту, ще 100 тисяч доларів дає якийсь інший фонд капіталу приватного, і там 700 тисяч доларів залучається боргу. Це вже ми маємо цілісний проект, наприклад, на мільйон доларів. Наприклад, я вам привожу. Індустрії будуть абсолютно різні, розміри інвестицій теж можуть бути різні. Все залежить від того, наскільки вдасться швидко мобілізувати команду і розгалужити її по субфондах, по субіндустріях. Ті індустрії, про які ви згадували, вони справді актуальні. Це і інфраструктура, енергетика, яка в тому числі веде за собою зелені тренди. Зелена енергетика є ключем для таких індустрій, як зелені добрива, зелена металургія. Це те, що сьогодні дуже актуально для нашої співпраці з Європейським Союзом. IT, будівельні матеріали. Тобто все це відповідає і індустріальній, економічній стратегії уряду. Це відповідає світовим трендам. І це відповідає також бажанням і об'єктам потенційних інвестицій, великих інвестиційних фондів. Вони всі неминуче прийдуть в Україну, і цей фонд буде їх надійним провідником для здійснення інвестицій, перш за все, в приватний сектор економіки. Ми постійно говоримо слово «інвестиції», тобто йдеться не про доброчинність. Хоча ви говорите про те, що вкладають ті, хто не зацікавлений у надприбутках, ну, принаймні, не переслідує таку мету. Але якщо говорити все ж таки про повернення потім, про доходи, які вони можуть бути? Тут можуть бути, це залежить від джерела. Да? Тобто, якщо джерело коштів безкоштовне, як, наприклад, грантова макрофінансова технічна допомога від країн урядів, там не потрібно повертати ці кошти, це просто йде внесок. Можливо, та юридична конструкція, над якою ми зараз працюємо з радниками, вона буде передбачати, що також буде інвестиція, скажімо так, країни будуть вкладати кошти як акціонарний капітал, скажімо так. Але це ще не до кінця визначено. Буде частина джерел коштів, наприклад, філантропічних, повністю. Да, там, тих, хто так само, це приватні інвестори. Наприклад, Ендрю Форест, він зробив заяву, що він готовий підтримати фонд. Якась частина тих коштів, про які він говорив, 500 мільйонів, вона точно піде на безкоштовній, на грантовій основі. Якась частина піде з певним рівнем доходності, да, і яку буде очікувати інвестор. Але це, знову ж таки, не буде той рівень доходності, який в спекулятивному світі очікують інвестори в класичних умовах. Тобто це не буде там 20-30% річних повернення коштів на капітал. Мова буде йти там на 5, 8, 9, можливо, максимум 10%. Це та доходність, яку зможуть отримувати інвестори, які будуть шукати цієї доходності. Це і є пільгова доходність, яка сьогодні відповідає потребам і вимогам нашого часу. Дякуємо вам за те, що долучилися. Олександр Грибан, радник міністра економіки України з питань інвестицій, інновацій та страхування воєнних ризиків.